Ми з'явились в цей світ всі по милості вічного Бога. Це життя подароване нам з Його рук пресвятих. І у вічність, на жаль, не візьмемо з собою нічого. Все залишиться тут, на просторах земних. А літа, як туман, блискавично і стрімко минають. Ще недавно були молоді, повні запалу й сил, а з роками й болячки всіляки весь час докучають. Слабне вітер попутний для наших вітрил. А буває й так, що наш вік може вмить перерватись. Вранці встав, по обіду помер, і тебе вже нема. Як важливо нам, друзі, сьогодні завчасно усім готуватись, щоб життя не було на землі цім прожити дарма. При житті шанувати батьків, чоловіка чи жінку, ніжне слово сказати, обійняти, не нести образ, принести комусь квіти в дарунок, любові жаринку. Просто так, в будній день, поки є у запасі ще час, дорожімо близькими, ріднею, не завжди так буде, бо колись ми востаннє зустрінемось тут, на землі. Перерветься життя, і доведеться глибоко відчути біль розлуку гірку і страждання душі немалі. Тоді пізно приносити буде дарунки чи квіти, лити сльози, жаліти любов, виявляти свою. Треба зараз, сьогодні, теплотою свого серця зігріти і сказати сердечно, як дуже тебе я люблю. Мені шкода людей, що не мають назустріч надії, хто без Бога прожив і спасіння душі не шукав. Смерть для них катастрофа, страшна непоправна подія. Не повернеш нічого, скільки б ти не ридав. Як блажені щасливі ті, хто Христа полюбили, не страшна їм кінчина, вона перехід у життя. Їх у брами небесні у вічній оселі пустила. Голос Божий сказав: «Увійди, моє рідне дитя!» Ми з'явились в цей світ всі по милості вічного Бога. Дорожімо життям, бо дається воно тільки раз. І у кожен момент воно вмить перерватися може. Дорожімо відведений Богом дарований час. Слава Богу!